Маленький принц жив на планеті, яка була трохи більше від нього самого, і йому дуже не вистачало друга. Але у нього була чарівна троянда. Вона була дуже красива, але... Де правило? Встав зранку, помився, навів лад з собою і зразу ж наведи лад на своїй планеті. Того ранку маленький принц вирішив подорожувати з перелітними птахами. Тому зранку він ретельніше, ніж звичайно, прибирав свій вулкан. Аж раптом хтось кашлянув. Це була троянда. Вона сказала: «Я була дурною, пробач мені, і спробуй бути щасливим. Не тягни вже, це нестерпно. Вирішив, лети». Це була дуже горда квітка. Маленький принц стулив очі, підняв руки і полетів. Перелітні птахи несли його світами назустріч пригодам.